Тисячі парафіян Української православної церкви Московського патріархату йдуть хресною ходою до Почаєва. Вчора паломників не пропустили в селищі Вишнівець. Відео на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував священник Православної церкви України Святослав Швець. Також написав, що він разом з жителями села зверталися до керівництва Вишнівецької громади заборонити рух колони прихильників Московського патріархату через їхнє село. Кадри, на яких люди зупиняли учасників ходи, опублікувала також Жанна Швець. Створили кортеж «Руському міру», проважаємо їх, не пустили ми їх у Вишнівець, проважаємо на Донецьк, будемо йти разом з ними. До села Шимківці з Бараської громади учасників ходи також не пустили. Відео опублікував Іван Смерека. Сьогодні учасників хресної ходи ми зустріли при вході до Почаєва. Серед паломників – 30-річний Олексій Харитонов. Каже, до Почаєва пішки ходить 12 років. Зараз чоловік живе в Чернівцях. Каже, цьогоріч до ходи долучився в Сатанові. Я у церкву ходжу давно. Ще з маличку бабця покійна привчала до Бога, до віри. І так, так склалося, таку позицію маю, що лиш з Богом. За лиш до церкви. Молитися? За що молитися? За здоров'я рідних, близьких, за мир в державі. З двома дітьми з Кам'янця-Подільського сьомий день йде Анастасія Погореловська. Розповідає, за цей час пройшли близько 300 кілометрів. Молюсь за Україну, за мир в Україні, за спасіння своєї душі, за своїх дітей. Черня. Нас кормили всю дорогу. І монастирі, і люди виносили, і Чернівці нас кормили, банчини, кременець, дуже багато, і все було вдосталь, і води, і їди, і дітям солодкі. Жителі Почаєва, з якими ми поспілкувалися, про хресну ходу до їхнього міста кажуть так. Я не проти, я дуже тішуся, що до нас йдуть люди. Давайте будемо чесними, на Заході нічого нема, слава Богу. І може то й заради нашої лаври. Я думаю, що це є небезпечно так для міста. Я думаю, що це на даний час неправильно є. Колони прочан супроводжує поліція. У прес-службі обласного управління Нацполіції повідомили, що правоохоронці забезпечують громадський порядок та стежать за тим, щоб під час пересування по проїжджій частині люди дотримувалися правил дорожнього руху. А це відео опублікували на Фейсбук-сторінці Почаївської лаври сьогодні. Учасники прощі заходять на територію храму. Сьогодні начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш в ефірі місцевого радіо сказав, що дозволу на проведення цієї ходи Рада оборони області не давала. І коли ми навіть приймаємо рішення оборони заборонити всі майже заходи, обмежити заходи, не заборонити, а обмежити максимально заходи з великою скупченням людей, і тут колона 5000 людей пробує йти на Хмельниччини, вийшовши передодні Дня Незалежності, коли підвищений рівень небезпеки. Повірте, тут не то, що не оправдую, я засуджую, і висновки будуть зроблені величезні. Вчора ми мали надзвичайно багато там різних таких подій, замість того, щоб десь... Зосередитись на іншій роботі, ми оцих 5000 людей полями виловлювали, вони там бігли на прориви, тобто це неконтрольована маса. Нагадаю, 26 липня Рада оборони області вирішила під час релігійних обрядів уникати організованого пересування пішки чи автомобільним транспортом, групами, колонами, ходою. Ми зателефонували до секретаря Тернопільської єпархії Української православної церкви Стефана Балана. Він розповів, що цьогоріч до Почаєва прийдуть близько 10 тисяч людей. На запитання, чому проводять багатолюдну хресну ходу під час війни, він відповів так. Ця хода розпочинається не в нашій області, не в нашій єпархії, Кам'янець-Подільський. І єпархія перед початком хресного ходу офіційно звернулася до всіх з заявою, що в зв'язку з військовим станом єпархія не бере на себе відповідальність за цю ходу. Кожна людина сама
вирішує і сама бере відповідальність, чи йти, чи не йти. В зв'язку з тим, що люди все-таки вирішили, велика кількість, не переривати цю традицію і посилити молитву. А в цьому році це була особлива тема, тому що війна за мир в Україні, за Збройні Сили України, за мир в Україні, за перемогу, за цілісність української держави, все-таки зорганізувалися люди і пішли. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.